Мене звати Яна, і в мене дві киті. Одна у цьому Мікаса, і друга Цирі. Вона поки ховається, бо вона трошки трухіха. Ну, Цирік в мене з самого дитинства. Ми її взяли, ну, з її дитинства. Ми її взяли, коли їй було 6 тижнів. І це така була як спонтанне рішення. Мої батьки просто, мама побачила її. Бо вона була в будинку, де працював тато, і мама туди заїхала, побачила кошеня і привезла в футболці з собою. Ну, якось я її побачила і зрозуміла, що це тепер моя кішка, ну, моя кішка, ми так і домовились. Коротше, з Цирі така, Цирі прям була як перша така кохана дитина. І потім ми вже і в переїзди, і в повномасштабне вторгнення ми її з собою возили. Через пару місяців беремо Мікасу, бо, ну, такі, дивимось, фінансово ми потягнемо. Цирі, в принципі, не проти інших котів. І вирішили, що можна, ну, з двома ми теж впораємося. По-перше, в принципі, я прихильниця того, щоб брати тварин безкоштовно, що порода, вона не має значення. Що дуже багато тварин, вони просто хочуть додому, вони просто хочуть знайти тих, хто буде їх любити, якими б вони не були. І ми вирішили це так в якийсь момент саме взяти з певного конкретного притулку, бо ми побачили там відео, де був котик теж чорний, і його звали Мак, і ми так... Блін, прикольно, кіт MacBook. І вирішили, що теж хочемо свого Мака знайти такого. Насправді, якщо чесно, було важко. Ми зрозуміли, що ми були не готові до другого кота. Це було очевидно, бо... Ну, і знаєте, оце от все ж таки є такий момент, коли ти приходиш до притулку брати тварину, то ти так придивляєшся і думаєш, як намагаєшся обрати свого. І так само, от я ще зрозуміла, ми намагалися знайти другу Цирі. Тобто ми намагалися знайти другого кота, такого самого, от, щоб по характеру такий самий. І ми хотіли дати можливість як коту знайти родину, при тому, що там брали більш дорослого, у котрого менше шансів, все одно ми дуже ретельно обирали, і трохи я себе за це корю насправді. З іншого боку, я розумію, що все ж таки, а як інакше? Ми заходили в кімнату з котами 3 рази, тому що я не могла побачити в коті щось своє. Тобто я шукала от, прям свого кота. Але потім ми сказали просто, що ми хочемо чорну кішку, і нам такі, а чого ви одразу не сказали, бо зазвичай на чорних ніхто не дивиться, ми навіть про одну забули. І вони почали шукати вже Міку, тому що це був перший день, коли вони її дістали в цю кімнату з переноски. І вони її дістали з-за смітника, отак нам виносять, ми такі, ну, це наше. І просто одразу до себе забрали. Ой, не тікай, все добре. Одразу до себе забрали і такі, ну, тепер ти будеш з нами. І, мабуть, все одно найголовніша порада, яку я можу дати для тих, хто беруть до дорослого кота ще когось, це все ж таки змусити себе прийняти те, що вони можуть не подружитись. Що вони можуть битися, що вони можуть не прийняти один одного, вони можуть дуже довго один на одного шипіти. І найголовніше, що треба зробити від власника, це як допомогти їм подружитись. Тобто не намагатися їх змусити бути друзями, а все ж таки показати, що тепер це наш новий член родини, але ми тебе не забули. Тобто, ну, особливо, коли кошеня беруть, то все ж таки більше йому часу приділяють, бо, знову ж таки, переживання, що він кудись залізе, що щось з ним станеться. Але не треба забувати про першого кота, бо все ж таки він відчуває, що в нього щось забрали. Тобто в нього забрали увагу. У нас був такий переломний момент, в який я забула абсолютно всі свої переживання, коли Міка
підійшла до Цирі на підвіконня, і я повертаюся і дивлюся, а Цирі її вилизує. Я така, відлягло від душі просто, бо вони нарешті разом. Ну, нарешті в них от, ну, вони щось зрозуміли, вони щось відчули одне до одної. І вони, ну, зараз вони грають разом, вони бігають. В нас повернулися всі наші рутини. Ввечері до мене приходить Цирі, вранці до мене приходить Мікаса. Тобто вони по черзі. Коли ми її взяли, то я думала, що треба одразу повезти її до ветеринара. І так само подумала, що одразу її треба скупати. Але, ну, ми все робили по правилам, тобто ми її занесли в окрему кімнату, закрили. І вона була настільки перелякана, що я думаю, ну потім, ну пізніше я цим займуся, зараз треба, щоб вона до нас звикла. І так я відкладала, що ми пішли до ветлікаря тільки через 4 місяці. Але в нас ще був один момент, коли ми в якийсь день дивимось. І розуміємо, що в Мікі глисти. А це було вже, ну, пройшов десь от реально місяць, як ми її взяли. І це була найбільша, мабуть, помилка, що от коли берете тварину з притулка, треба, по-перше, одразу до ветклініки з'їздити, перевірити тварину, навіть якщо вона в стресі, то все одно краще все ж таки з'їздити, бо у неї може бути якась хвороба, котрою вона заразить вашого першого кота. І друге, це не сильно довіряти тому, що написано в документах, котрі вам дають з котом. Тому що навіть от її обробляли від всього, але це може бути або недієво, або це просто, ну, там, не спрацювало. Чи в останній день, коли вона їхала, вона заразилась. Краще все ж таки з'їздити одразу перевірити тварину, щоб вона і не загрожувала першій тварині, і щоб вона сама собі не загрожувала, щоб все з нею було добре. В притулках просто тварини вони зовсім не відрізняються, тим паче є дорослі, котрі звикли жити вдома, але їх через війну віддають, наприклад, чи через ще якісь обставини будь-які. І коти вони просто, ну, хочуть додому. Ти приходиш, ти бачиш кота, і він абсолютно домашній. Вони звикли до всього, тобто вони звикли до лотків, до кігтіточок, в них просто вже, ну, в них немає хазяїна. То все, що треба, це знайти власника. І приїжджають люди, вони все ж таки дивляться на когось маленького, котрого можна виростити під себе. Я їх розумію, особливо якщо це перше кошеня, то легше набагато взяти маленького, бо не треба вам притиратися один до одного. Але все ж таки, якщо є можливість взяти більш дорослого, то, ну, ви його точно врятуєте. Бо кошеня, на нього може бути 3 власника потенційних, а на дорослого може й не бути ніколи. Особливо, якщо з якимись вадами, якщо проблеми зі здоров'ям, то на нього просто будуть менше дивитись. І навіть серед котів дуже сильно залежить забарвлення. Тобто, якщо взяти рудих котів, їх заберуть за один день. Якщо взяти таких, як вони називають, черепашок, такі чорні з вкрапленнями коричневими, то їх можуть ніколи і не забрати. Просто тому, що вони за кольором не підходять. Ну, там, чорних теж не беруть, чорно-білих не беруть. Тому що чорні вони, там, по-перше, прикмети, по-друге, на фотографії не так гарно виглядає. Ну, я можу зрозуміти, але з іншого боку, ну, блін, це не предмети, це все ж таки такий, ну, член родини. І вони надовго з нами, вони не просто, щоб фотографувати. Ну, і вони дуже багато енергії віддають саме власнику. Якщо з ними гратися, на них звертати багато уваги, то вони, ну, віддадуть всіх в себе, навіть якщо це кіт. Якщо це не собака, то вони все одно будуть вас дуже сильно любити. Вони один одного вчать різним звичкам. І Цирі, при тому, що в неї ніколи такого не було, вона почала спати на спині, тобто таке враження, що вона почала нам більше довіряти, вона більше відкрилася якось до нас навіть, не тільки до Мікі. Вона почала навіть спати на дивані, тобто раніше вона більше залазила, кудись ховалась, а зараз
от вони одну одну, ну, навчили одна одну довіряти. Тобто, ну, і Міка дуже смішно спить, вона спить несподівано, вона так просто відкидається. Ну, поки я думаю, що вона буде тільки розкривати свій характер, бо все ж таки вона така, що довго, довго звикає, довго вчиться. Ну, для мене це, мабуть, дуже велика частина мого життя. І вони вчать мене просто любити цей світ. І вони допомогли мені пережити повномасштабне вторгнення, тому що тоді ми виїхали, в нас була тоді тільки Цирі. І ми виїхали в село, куди також виїхали мої родичі з тваринами. І в нас там жило 5 котів. І Цирі була єдина кішка, всі інші коти. І вони не дуже сильно здружились, вона здружилась тільки з одним. Але коли вони грались між собою, то це мене заспокоювало дуже сильно. Тобто перші місяці, навіть при тому, що ми не взяли всі іграшки, я просто знаходила на вулиці палку, приносила їм і з ними гралися, тому що це мене відволікало. Тобто для мене це був дуже сильний антистрес. І вони як відсували всю реальність кудись позаду, лишалися тільки ми втрьох. І вони мене дуже сильно витягнули з важкого стану. Ну і після цього ми подумали, що Цирі, вона все ж таки може ужитися з іншими котами, тому ми можемо когось взяти ще до себе, що вона не настільки зла, як нам здавалось. Не треба, наприклад, там, кричати на тварину, не треба її примушувати щось робити. Якщо вона, ну, з розумінням поставитися до того, що може бути не так, як ви собі уявляєте, що треба трохи буде зусиль для того, щоб вона привчилася до ваших якихось звичок, котрі ви хочете їй нав'язати, там, ходити на лоточок, наприклад, що якщо вона пісяє десь, то перенесіть її в цей момент, що тварини, вони думають, ну, дуже інакше від нас, і що якщо вони шкодять, вони роблять це не спеціально. Вони ніколи не хочуть вам нашкодити, вони завжди хочуть вам допомогти. Вони хочуть зробити все, щоб ви були задоволені ними. Щоб, ну, тобто, все, що їм потрібно, це ваша любов. І їх можна навчити тільки розумінням, тільки добротою і тільки якимись добрими посилами. То що не треба тут це робити, давай туди. Якщо там дере двері, поставте там кіхтіточку. Тобто це вирішує всі проблеми. Якщо вона щось дере, то їй чогось не вистачає. І краще все ж таки подумати, чим я можу замінити її дію, ніж як я примушу її це не робити. Тобто, що, скоріш за все ж таки, коту чогось бракує. І це не ваша проблема, це не проблема в вас. Це просто її якісь потреби, котрі, може, вона сама не розуміє, а ви допоможете її зрозуміти. І насправді, що якщо ви хочете взяти тварину, то це найкраще ваше рішення в вашому житті. Тому що вони його змінюють. Вони роблять його краще. І, ну, я не знаю, це просто таке щастя, це дуже багато тепла від них іде. І вони лікують, чесно.